Слухові розлади виявляються у 3 із 1000 новонароджених. До сумної статистики потрапила і ця дівчинка – Емілія. Її історію у краї знають практично усі. Дитина мала проблеми зі слухом, які виявили досить пізно. Знали досить пізно, у рік і 2 місяці, що наша дитина повністю оглохла. Від чого, без поняття, це вона від народження чи… Якби відразу після народження дівчинці провели скринінг слуху, подальших серйозних проблем вдалося б уникнути. Тим не менше, батьки не опустили руки і почали через ЗМІ збирати кошти на необхідну операцію. Долучилися всі – друзі, рідні, знайомі, колеги, районна адміністрація і рух підтримки закарпатських військових. Так, як батько дівчинки – боєць АТО. Але найбільше, за словами пані Вікторії, допомогла міжнародна організація по рятунку дітей. Дякуючи їм, ми поїхали в Венгрію, зробили операцію. На даний момент поступово ми починаємо чути. Власне, з Емілії і почалася вся історія допомоги закарпатським лікарням у закупівлі якісного обладнання для проведення скринінгу слуху з метою виявлення патологій на ранніх стадіях. Президент фонду запитав мене, Єлизавета Іванівна, я не розумію, чого так пізно ця дитина виявлена. Ну, звичайно, відповіддю було то, що, на жаль, ми в пологових будинках не маємо можливість проводити скринінг слуху новонароджених немовлят, так як у нас відсутні ці дороговартісні апарати. І ми дякуємо Міжнародному благодійному фонду за те, що вони подарували не один апарат у Виноградівську лікарню, де ця дитинка лікувалася, а вони подарували у 10 пологових будинків. Президент Міжнародної організації по рятунку дітей зазначив, що процедура скринінгу за допомогою презентованого обладнання дуже проста і абсолютно безболісна. 2 роки тому цей апарат треба було просто прикласти до голови Емілії, і за 20-30 секунд ми б знали, що вона нас не чує, і відповідно в неї проблеми зі слухом. Керівництво лікарні наголошує на необхідності таких апаратів для клініки, оскільки тепер всі без винятку новонароджені будуть обстежуватися на базі шпиталю, і це буде абсолютно безкоштовно. Всі дітки, які народжуються, пройдуть через обстеження цим апаратом. На даний час буде проводитись навчання із неонатологами, з медичними сестрами, які працюють в пологовому відділенні, аби вони вміли правильно користуватись цим апаратом і проводити обстеження кожній новонародженій дитині. До речі, скринінгові апарати – не єдине, чим допомогли представники Угорщини в Виноградівській лікарні. У дитячому відділенні провели ремонт 2 палат та ще декількох приміщень. Мова йшла про 2 палати, але завдяки плідній співпраці із будівельною організацією, яка виконувала ці роботи, вдалося відремонтувати ще й палату прийому хворих і санузли для медичного персоналу і для хворих. Консул Угорської Республіки у місті Берегово, який також був присутній на події, зазначив, що Угорщина й надалі підтримуватиме добросусідські відносини і допомагатиме закарпатським дітям незалежно від національності. Весною цього року руководитель Международного фонда побывал в этой больнице и видел условия и считал, что дети должны лечиться в других условиях. Варто сподіватися, що подароване обладнання і справді принесе багато користі у виявленні патології слуху, що в свою чергу дозволить негайне втручання і, як результат, повноцінне життя дитини.